З 28 січня в Україні закодують популярні телеканали, зокрема й НТН. Це стосується лише власників супутникових тарілок. Вони зможуть дивитися улюблені програми, новини та фільми лише за умови, що укладуть угоду з офіційними провайдерами. Якщо тарілка встановлена, потрібно буде лише докупити або орендувати необхідне обладнання. А саме, сучасного сертифікованого тюнера з маркуванням УТБ. Нові тюнери можна придбати у крамницях побутової техніки, у фахівців зі встановлення обладнання. Глядачів, які дивляться телепрограми через цифрову антену, кабельне ТВ чи IPTV, ці зміни не стосуються. Також у вас є можливість встановити Т2-приймач, скористатися послугами одного з кабельних операторів чи інтернет-провайдерів, які пропонують пакети із доступом до телебачення. Більше інформації можна отримати за телефоном підтримки глядачів Інтермедіагруп на сайті НТН або сайтах операторів супутникового телебачення.